абсолютно. Ну, 60% населення за економічними все ж таки дослідженнями. Я боюся помилитися, тому не буду посилатися на джерело. Заголовок, який впав в очі, який непомітний насправді, ризикують опинитися без пенсії просто найближчим часом. Попри те, що уряд рапортує, що ми вам піднімемо на 500 гривень. Ну, я от не розумію, що таке 500 гривень, як вони рятують пенсіонеру життя, так, щоб дуже сильно. Ну, зважаючи на ціни, на комунальні послуги, на ціни на ліки, на багато інших речей, просто на їжу, на тарифи. Знову таки тарифи уряд не хоче зараз підвищувати. І прощання у нас з Міжнародним валютним фондом може відбутися. Відповідно, тому що вибори на носі і треба любити народ. Яке підвищення? Тобто треба любити народ. Цього року треба заплатити більше 3 мільярдів доларів боргу. І наступного року до 7 майже. Тобто за 2 роки треба 10 мільярдів віддати. Так, і це пікове навантаження. І це величезне навантаження. Тому це пік, тому що далі йде спад наступні роки. Ну, це результати тієї реструктуризації, яка була зроблена. Але що я хочу сказати, що я не бачу можливостей будь-якого підвищення ні пенсій, ні зарплат, нічого. І тому це... Прямо скажемо так, ті, хто говорять, це безвідповідальні люди, тому що немає ресурсу зараз для цього. Тому що так, а гроші треба накопичувати на вибори, митниця працює, на цю тему працює. Податки і митниця, ви подивіться, які надходження. Перший квартал не змогли звести. За ці 2 місяці звели, але в мене великі сумніви з приводу того, що там звели. Думаю, що місцевим органам влади треба дуже уважно слідкувати за руками урядовців і нашого казначейства в цей час, що відбувається з їх грошима. Хоча вони всі числяться за ними. Чи будуть ці гроші в кінці року?